Починаючи з 1998-го в нашій державі відзначають День українського козацтва. У Вінниці, зокрема, відбулося ряд святкових заходів. Далі – наші кореспонденти. 14 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, українські козаки відзначили своє свято. У Вінниці урочистості розпочалися з мітингу та покладання квітів біля пам'ятного знаку полковнику Івану Богуну. Там сучасні козаки, представники влади, школярі та студенти зі співом під кобзу та патріотичними віршами вшанували пам'ять земляка. Серед головних наших завдань – це насамперед патріотичне виховання. І ми робимо все для того, щоб наша молодь росла в патріотичному дусі, щоб росли справжні захисні і батьківщини, щоб вони готові були повторити той подвиг, який, ми знаємо, був властивий українським козакам. Далі святкування продовжилось концертом в обласній філармонії «Плеяда». Там же активістам козацького руху вручили грамоти від обласної та міської влади. Самі ж винуватці урочистості одним з головних завдань вважають об'єднання всіх українських осередків козацтва, а їх налічують декілька десятків. Ми сповідуємо пропаганду української державності, духовної культури і історичної пам'яті. Це наше головне завдання. І тому я ставлю як отаман своїм завданням об'єднати ті товариства в єдине таке, знаєте, могутній патріотичний рух, який би проявив себе як у політичному полі, як в громадському житті, в соціальному. День українського козацтва – відносно молоде свято. Його в нашій державі відзначають з 1998 року.